Приміське сполучення на автостанції «Запоріжжя-2» відновилось минулої п'ятниці. Але деякі маршрути почали працювати тільки сьогодні. На окремих напрямках кількість рейсів вдвічі менша, ніж зазвичай, повідомила журналістам Суспільного касирка вокзалу. Пасажирів замало, автобуси курсують майже порожні, пояснив водій маршруту «Запоріжжя-Мар'ївка» Ігор. У нас два автобуси, 4 і 4-8. Один 4 і другий 4. Ну, по містам сказали возити. Тобто у вас має бути не більше скількох пасажирів? 18. Та 5-6 чоловік привез. Вперше після двохмісячної перерви виїхала до міської лікарні пенсіонерка з Біленького Катерина Іванівна. Каже, зраділа, що запрацював приміський транспорт і що у селі відкрили церкву. Коли був суворий карантин, як ви добиралися до міста? Я не їздила до міста, тому що нема можливості було. А раз у 10 днів син привозив мені з городські, що треба. І все. А так не їздила, тому що закрита. А от що в церкві закрили, слава Богу, що вчора відкрили, і народ зібрався, славив Бога, благодарив Бога. Тимчасове припинення міжміського транспортного сполучення не захистило людей від вірусу, проте створило проблеми сільським жителям, котрі працюють у місті, поділився думками вантажник Запорізького заводу феросплавів Анатолій Горбатенко. Я працюю на заводі феросплавів. Люди, які у нас працюють, із Біленького, Комишувахи, Кушугума, Вільнянська, багато хто з них орендував у Запоріжжі квартири, а ті, хто з передмістя, вони все одно їздили на роботу, образно Вільнянськ на оленях, Кушугум на велосипедах, Комишуваха на собаках. І виходить, коли скасували транспорт, зробили проблему тим, хто з сіл добирався до заводу. Я живу в Марганці, там залишилась моя родина, а я тимчасово проживаю тут, у Марганці. Мами, їй 90 років. Я про неї піклуюсь і працюю на заводі. А якби у мене нікого не було в Запоріжжі? Після двохмісячної перерви поспішила відвідати своїх батьків, котрі проживають у Вільнянську, і запоріжанка Марія. Не ходив транспорт, і це було дуже важко морально. Ну і їм, і мені, звісно. Зараз, коли запустили транспорт, ось перший раз після карантину хочу відвідати нарешті батьків. Дуже їм? Цукерки, вечіво таке, гостинці. Відновлюється робота і центрального міжміського автовокзалу «Запоріжжя-1». Кількість автобусних рейсів також поки не повна. В суботу почали працювати. Дуже мало людей. Ну, 2-3 чоловіка людини. Ще мало-мало. В салоні? Бо і пусті їхали. А що кажуть водії? Хазяїва дають на заправку. Зарплати поки немає. 22-го було менше людей, зараз вже трошки більше. Люди узнають, що ми працюємо цілодобово в штатному режимі. Автобуси в межах області. Це Енергодар, Кам'янка-Дніпровська, Бердянськ, Мелітополь. У нас учасники бойових дій, вони користуються пільговим проїздом. Безкоштовно вони можуть придбати квитки. Чекаємо на те, що люди будуть їздити. Ми завжди раді їх бачити на нашій автостанції. Нагадаємо, рішенням уряду у п'ятницю, 22 травня, в окремих регіонах України зі сприятливим епідеміологічним станом, у тому числі у Запорізькій області, поновився рух міського, приміського та внутрішньообласного автотранспорту за умови дотримання всіх необхідних заходів безпеки, маскового режиму, соціальної дистанції, регулярної дезінфекції антисептиками. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.